Наша родина, радуйся, моя серця. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Царя небесне, ти вчителя душі і станеш, що всюди єси і все наповняєш. Скарби добра і життя подателю, прийди і селися в нас. І очисти нас від всякої скверни і спаси благі душі. Нашим. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині, бо всякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти, що води Йорданські явленням Христа Твого святив, і благослови їх нас, що преклоненим шиї своєї знаменуємо панування Тобі, і сподоби нас повнитися Твого свячення, прийняття цієї води, і нехай буде вона нам здоров'ям, душам і тілам, бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу воссилаємо безначальним Твим Отцем, Пресвятим Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Вічне явилося поклоніння, бо родителя голос засвідчу тобі, возлюбленим сином тебе називаючи. Бо родителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи. Хочу привітати вас і сьогодні із великим святом 12. Це є Богоявлення Господа нашого Ісуса Христа. Це є свято для нас велике, тому що Бог об'явився людям. Бог, якого люди хотіли бачити, хотіли знати, але до кінця не знали. І в сьогоднішньому Євангелії, якщо ми були у церкві, у храмах, молилися, то чули, що в Євангелії, як Господь прийшов до людей. Господь Ісус Христос приходить на річку Йордан. Не для того, щоб хреститися, а для того, щоб взяти наші гріхи, щоб виконати те написане слово, яке було в Старому Завіті. Ми чуємо, що Іван Предтеча не може зрозуміти до кінця тої істини, але Ісус його заспокоює. Треба зробити так, щоб здійснилося все те, що було написане. І коли він заходить у річку, то Дух Святий у вигляді голуба сходить на нього. І Ісус Христос знаходиться у річці Йордані, а Отець Небесний говорить: «Це є Син мій улюблений, в якому моє уподобання». Це є Пресвята Трійця – Бог Отець, Бог Син і Дух Святий. І ми маємо можливість сьогодні радуватися, бо ми знаємо, що Бог об'явився людям. Щиро вітаю вас святом, святом Богоявлення. Бог об'явився кожному із нас. Бог об'явився у трьох особах, за якого ми молимося, і ім'я якого ми хрещені – Отця, Сина і Святого Духа. Сьогодні у всіх православних храмах молимось за те, щоб благодать Духа Святого торкнулася води і щоб вона була освячена. І сьогодні ми спільно разом з вами тут на Смілянській річці, так умовно кажучи, сьогодні Йордан, прийшли для того, щоб разом помолитися і попросити Божого благословення, щоб Господь благословив наші джерела, наші потоки води. Хочу ще раз попередити, ця водичка не омиває гріхи.
таїнство сповіді є для того, щоб очистити душу свою. А ця водичка дає благодать. Тому нехай Господь благословить кожну із вас, ваші родини, ваші сім'ї в сьогоднішній день. Священою Йорданською водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Щиро вітаю вас з святом Водохреща. Перш за все хочу подякувати отцю Богдану і отцю Михайлу за спільну молитву. Хочу подякувати всім причетним, які долучилися до організації цієї зони. Це, зокрема, наше комунальне підприємство «Комунальник» в особі директора Глущенка Максима. Наша спасальна рятувальна станція в особі Терновцева Віктора. Наші військові, які сьогодні поставили палатки для обігріву, наші рятувальники, взагалі всі-всі-всі, хто долучились, і відділ культури, виконавчий комітет, щира вам подяка, Божої вам благодаті, здоров'я всім, наснаги, успіхів і саме головне процвітання нашому місту. Надзвичайно приємно сьогоднішній святковий Господній день розділити разом з вами. Я також хочу подякувати в першу чергу вам, що ви тут присутні, що ви маєте віру. Хочу, щоб ця віра була завжди поруч з вами у ваших серцях і душах. Хочу побажати нам всім з вами, по-перше, мирного неба над головою, спокою в душах, щоб ми мали завжди той спокій і вірили, і всі наші мрії здійснювалися з Божою допомогою. Вітаємо всіх присутніх смілян на святі Водохреща. Вітаємо щиро, радісно, бо сьогодні один з найвеличніших днів в році – свято Водохреща. Тобі, Пане Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, застеляйте столи, та все кріли мами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий. Не хворієте? Ніколи. Ну, після цього ніколи не хворію. А от зараз ти йде роздягнений, не холодно? Ні, воно ніколи не холодно. Завжди, коли скупався, спочатку холодно заходиш, виходиш, розтираєшся і все, ну жарко. Просто жарко. А ви з яких причин купаєте? З релігійних чи просто для здоров'я? Для себе. Ну, даже не з релігійних. Ну, можливо, я людина не така релігійна, але... Це таке самоствердження для себе, якась віха раз на рік, перебороть себе. Повірю, хочу скупатися, буду здоровим. То ви ще не пірнали? Ні, ще готуюся. А взагалі вперше чи вже робили? Ні, не перший раз. І ніколи не хворіли? Ну, стараюсь не хворіти. Після процедури? А, ні, після процедури не хворію. А чого очікуєте от зараз? Ну,
оздоровлення емоцій. Прийшли щедро вати. Як вам водичка сьогодні? Супер водичка. Взагалі вперше чи ні? Вже років 10 років. Як здоров'я у вас? Як здоров'я? А зараз які емоції треба? Віруємо в вас. Я в городі зілля, а в домі весілля. Роди Боже, жито пшениць, полія дом, а вдома добро. Запрягайте коні сани, на дзвіниці дзвони б'ють. Ходить віхоло полями, люди свят вечері ждуть. Ходить віхоло полями, люди свят. Присягала сонячні діброві, гетьманова свита. Будем з вами, ой, та козаками, мед горілку пити. Будем з вами, ой, та козаками, мед горілку пити. Щедрий вечір, дай нам, Боже добрий, дай нам, Боже добрий. Щедрий вечір, дай нам.